Ну, мені до сих пір не зрозуміла ситуація, чому місто фінансує деякі школи, а, до прикладу, а якісь фізкультурні товариства нею керують. Тільки окремі види спорту мають дійсно там велику наповненість груп і так далі, тому подібне. А видаткова частина є дуже великою. Тобто ми будемо максимально оптимізувати, ніхто нікого закривати не буде.